Край лукомор'я дуб зелений, і золотий ланцюг на нім. Щодня, щоночі кіт учений, на ланцюгу кружляє тім, Іде праворуч спів заводить, ліворуч казку повіда, дива там лісовик там бродить, в гілі русалка спить бліда. На невідомих там доріжках сліди нечуваних страхіть. Там хатка на корених ніжках, без вікон, без дверей стоїть. При марах там ліси й долини, там на світанні хвиля лине, на берег дикий пісковий, і тридцять витязів чудових із хвиль виходять смарагдових, та ще й дозорець їх морський. Там королевич мимоходом полонить грізного царя, там серед хмар перед народом, через ліси, через моря чаклун несе богатиря. В темниці там царів натужить, а бурий вовк їй вірно служить. З ягою ступа там бреде, вперед сама собою йде. Там царь кощі над злотом чахне, там руський дух, там Руссю пахне. І я там був, і мед я пив, край моря бачив дуб зелений, під ним сидів, і кіт учений своїх казок мене учив. Одну згадав я. Добрі люди, нехай для вас ця казка буде.